Олімпійський прапор підняли у суботу у Сумах. У парку Казка сьогодні відбувся Олімпійський день. 4, 3, 2, 1. Мы думали, планировали где-то участники 200-250, ну пусть это будет 300 человек. А сегодня вы видите, просто на стадионе нет места, ну, детишек до 500, наверное. У нас даже сегодня стартовых номеров не хватает. На свято прийшли вихованці різних спортивних шкіл обласного центру. Тут були тенісисти і плавці, борці та легкоатлети, хокеїсти на траві та футболісти. Представники як олімпійських видів спорту, так і неолімпійських. Ми спитали у спортсменів, чого вони чекають від цього дня. Ми ж там бігаємо, розминаємось, ну і просто для здоров'я. Я більше розвинусь фізично. Якщо переможу, то будуть призи, розвиватися фізично більше буду. Більше буду тренуватися, щоб на наступний рік краще виступити. Він означає, що ми можемо підняти в якомусь рівні свою фізичну таку підготовку і що ми можемо гарно провести веселий час разом. Нас багато прийшло. Я буду бігти, наскільки я зможу бігти, це по всім моїм можливостям. Але результат покажемо потім в кінці, я не знаю, який буде. Показати себе, ну, добре, щоб виступити на гарний результат. Можемо заробити гарні результати, можемо щось завоювати, ну і добігнемо перемоги. Близько 500 юнаків та дівчат прийшли цього дня у парк Казка. Вони провели розминку, змагались у кросфіті, спортивному орієнтуванні, легкій атлетиці. Кожен учасник свята отримав диплом учасника Олімпійського дня. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.